Це, мабуть, вперше, коли ми хоронимо на нашій Білоцерківщині такого зовсім юного і молодого воїна. Сьогодні можна з гордістю, з великою вдячністю подякувати матері, яка народила такого великого, мужнього воїна. Великого, мужнього і сміливого. Це зовсім молодий, юний вік, коли тільки починає формуватися характер великої людини. Він пішов захищати нашу рідну землю. Дорога скорботна, рідна мамо, прийміть наші глибокі і щирі співчуття. Він великий, мужній воїн і син України. Нехай школа гордиться таким випускником і таким учнем. Гордіться і ви, друзі і однокласники. Вічна пам'ять і Царство Небесне великому і мужньому славному воїну України Денисові. Слава Україні! Героям слава! Денису Мовчану, борцю, тричі! Слава, слава, слава! Тричі! Слава, слава, слава! Тричі! Слава, слава, слава! Помстимося! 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 Герої, не вмирай! Герої, не вмирай! Герої, не вмирай! Герої, не вмирай!